Починаємо. Вітаю! Ви дивитесь Лемко Ньюз, найактуальніші новини з лемківського світу, і з вами я, Наталія Кухар. Лемкозакон – головна світова лемківська організація з ФУЛО на чолі з Ярославою Галик, і ми разом із ними лобіюємо ухвалення Верховною Радою законопроєкту, який має визнати депортованими українців, які були примусово виселені з Польської Народної Республіки у період з 1944 по 1951 роки. А це лемки, бойки, надцянці, холмщаки, підляшці, любачівці. Ось чиї нащадки насамперед мають бути зацікавлені в ухваленні цього законопроєкту. Віднедавна активну підтримку цьому законопроєкту забезпечує ще й головна діаспорна організація Світовий конгрес українців. Законопроєкт був поданий групою із 7 депутатів, пройшов усі погодження на шляху до ухвалення й уже з травня очікує винесення на голосування безпосередньо в сесійній залі. Ярослава Галик і молода Лемківщина разом закликаємо кожного, хто дивиться це відео, звертатися до народних депутатів свого округу і закликати проголосувати за даний законопроект. Крім встановлення історичної справедливості щодо депортованих, він, зокрема, може передбачити і грошову компенсацію. Але який її розмір буде, ми дізнаємося вже після остаточного ухвалення Верховною Радою. Молода Лемківщина у Франику. У місті Івано-Франківськ створено власну організацію «Молода Лемківщина». Її головою стала Євгенія Бардяк, відома місцева активістка і очільниця молодої просвіти, а заступницею – співачка Ксенія Пранничук. Із львівською організацією «Франківська» споріднена тим, що одним із співзасновників є наш учасник Микола Крупей. Вітаємо франківців і раді будемо співпрацювати разом. Вшитки лемки докупи! Сумні новини. 3 березня помер Стефан Гладик, уродженець села Білянка, лідер лемківської громади Польщі. А нещодавно, на початку липня, у віці 55 років, також у Польщі помер етнолог Богдан Гамбаль, випускник Ягелонського університету, засновник і шеф-редактор радіо- й інтернет-порталу Лем.ФМ. Молода Лемківщина висловлює щирі співчуття родині, друзям та товаришам Богдана Гамбаля та Стефана Гладика. Шевченко в Хорватії. Зазвичай шевченківські свята відбуваються у березні, коли день народження Кобзаря. Але через коронавірусний карантин цьогоріч у містечку Липовляни, що за 100 кілометрів від столиці Загреба, він відбувся аж у кінці червня. На заході у хорватських лемків побував посол України, професор Євген Пащенко. Він презентував свою книгу «Східна Україна. Донбас». Звідки ж лемки у далекій Хорватії? По-перше, на думку деяких науковців, лемки є нащадками племені білих хорватів. А по-друге, з 1745 року, а також протягом 19 століття, велика частина українських селян-лемків зі Східної Словаччини переселились до місцевості Бачка, це сьогодні Сербія, і Славонія, а це якраз Хорватія. І відтоді там проживають. Головний лемко Польщі. На з'їзді головної лемківської організації на теренах Польщі «Об'єднання лемків», «З'єдночення лемків» обрано нового голову, ним став Григорій Трухановський. Вітаємо пана Григорія і бажаємо успіхів і наснаги в роботі. Пошук коріння. Учасник молодої Лемківщини Роман Пінячко зайнявся пошуком родини в Україні для тих, хто проживає за кордоном. Свої генеалогічні послуги Роман надає безкоштовно. І звертатися до нього можна на його сторінку у Фейсбуці або за номером телефону 097 611 48 03. Побесідуємо. Ми вирішили зробити ще рубрику вивчення лемківських слів, бо якщо ми не розмовляємо лемківською говіркою, це не проблема. Ми завжди можемо деякі лемківські слова вставляти до нашої повсякденної мови. Сьогодні в нас буде два слова – це лія, проливний дощ, і шквара –
це спека. Зважаючи на те, що в нас зараз літо, ми можемо ці слова дуже добре використовувати і навіть 2 в один день. От в нас у Львові зранку була шквара, а після обіду вже лія. Я переконана, що багато із вас слідкували за нашими програмами «Лемкоспіви». Ми знімали їх 1,5 року. І цьогоріч ми випустили дуже крутий співаник, в який ввійшли всі ці співанки, які ми співали у цій програмі. Ось так круто він виглядає. А всередині є текст, але не хвилюйтеся, що немає нот, тому що є QR-коди, і цим дуже зручно користуватись. Вас відразу перенесе в YouTube на наші програми, де ви можете послухати і вивчити мелодію, а потім співати всім разом. Такі співанки можна придбати в нас, вартість всього 60 гривень, тому пишіть нам на сторінку, дзвоніть, їх не так багато. Щоб скористатися QR-кодом, відкриваєте камеру у своєму телефоні, наводите її на QR-код, вам відразу пропонують перейти в YouTube, відкрити YouTube. Переходимо і вуаля! Відкриваються наші лемкоспіви, можна дивитися і підспівувати. Акторка театру імені Леся Ковбаса, а також співачка гурту Курбаси. Всім привіт! На сьогодні це всі новини. З вами була я, Наталія Кухар. А якщо ви хочете, щоб такі програми виходили регулярно, то обов'язково підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте лайки і коментуйте, пишіть, що ви хочете ще від нас почути, що вас цікавить. А також підписуйтесь на наші інші сторінки в Instagram, Telegram, Twitter і Facebook. Ми є всюди. Будьте здорові і пам'ятайте, откаль ваше дідове. Але нормально казати будьте здорові, правда? Тим більше зараз. Фу, боже, яке воно довге. О, це таке веселе. Це мене дуже веселить. А мене раз таке було, що я заходжу в ванну, і тут лізе павук отак біля душової. І я така йому кажу, а тут такі, знаєте, з великими лапами, ці такі худі, що вони нормальні, вони не страшні. І я кажу, не лізь туди не можна. І він змінив свій цей і поліз в іншу сторону. Я собі подумала, вау, чому ніхто павуків не заводить, вони розумні.